шел час, и сдалась такая история, 2010 год, концерт. Я буду казать широ, я был министром культуры в той момент, концерт з нагоди виборів. Лукашенко проводить передвиборчу кампанію і концерт у Мінськ-арені. Зрозуміло, що міністр культури підписує кожний сценар кожного концерту. І мені приносить режисер этого концерта сценар. І я бачу там песню «Агурбаш» на твор, на слови Владимира Никляева. Раз, де разочек. Я мог, як міністр культури, це випустити. Бо тоді він був кандидатом на посаду президента. Пробачте, це не то, що я хвалюся. Я хвалювався, коли була Мінськ-арена, і пізніше Агурбаш співала цю пісню. А передо мною лежить програма этого концерта. Там написано Владимир Никляев. Пробачте, це може був мой такий особистий отказ на то, що делалося в Білорусі, надія на то, що щось зміниться. Пройшли вибори. Владимира Никляева затримали, збили. Лукашенко телефонує мені по спецсувязі і починає розбиратися. А ви що? Сябр товариства білоруської мови? Ви за Олега Трусова? Я кажу, так, я сябр білоруської мови, я за білоруську мову, але я прошу вас визволити Владимира Никляева. Я сказав йому вкусню, щиро, я признаюся. Я сказав, ви ведаєте, я можу не погоджатися з поглядами Владимира Никляева, але я ніколи, як міністр культури, не погоджуся, що вибітний білоруський поет знаходиться за кратами. И он не пытается. Вы так мяркуете, ну, по-русски, конечно, была размова. Вы так думаете? Никляев, выдающийся белорусский поэт? Да, я так считаю. Мы разговаривали полгодины про іншие справы, и наприкінці он не пытается знать. Вы действительно считаете, что Владимир Никляев выдающийся белорусский поэт? Я говорю, так, виновито я так лечу. Я прошу его вызвать. Я не ведаю, ці впливала гэта, ці не. У меня трясутся руки. Я признаюся широ, бо розмовляти з Лукашенком – це тяжкая справа. Ось пройшов час і Купаловські дати, коли мене звольнили, і коли вся трупа Купаловського Національного академічного театру Янки Купали вийшла і сказала, ми не погоджаємося з гвалтом, який відбувається в нашій родині. Ведаєте, кого я перший раз побачив на приступку Купаловського театру? Бо Владимир Прокофьевич про эту історію не ведав, але він прийшов і сказав, Господар Павел, я вітаю вас у оппозиции. А я не погодился с Владимиром Прокофьевичем, сказал, господа Никляев, я не погоджусь с вами. Мы не оппозиция, нас большесть. И Владимир Никляев сегодня представляет нашу большесть. И он сапраўды вибітний білоруський поэт. Поэт, який унес, и я переконаний, не глядячи на ваш один з віршів, что может час подводить рису. Нет, Владимир Прокофьевич, не час. Бог отрезал нам только отрезал. Вы спосылаетесь на Бога. Я хочу просить Господа Бога, каб сапраўды Ён вам яшчэ даў для ўсіх нас. Яшчэ як мага больш часу, каб вы зрабілі шмат беларускай творчасці для нашай нацыянальнай культуры. Дякую вам за тое, што вы ёсць. Дякую.